а то він як ампідпер, і все, надійний захист. Замкнув хату, замкнув фіртку, підпер віником, ламакою пішов. Приходиш, нема ні ламаки, ні віника, ні дверей, ні фірточки, і пів хати винесло. Пішов гулять на вулицю, побив когось, побили тебе, пограв у футбол, надаю футбол, придумав нову ігру. Вечером підпалив сінник, втік додому. Комп'ютер. Любили тих хлопців, які на танцях самі сильні, і в кого я мопед, на ставок там зганять, чи ще що. Люблять тих, хто з города. Куча молодіжі, з села в село, бутиль самогону на гурт. Випили, побились, випили, помирились. Дівки гарні, красиві, здорові, хлопці моцні. Стоїть той клуб розвалений, нікому він не надо, нікуди вечором не вийти. Курочки, гусочки, індички, поросятка, кози, корови, благодать. Три калічних курки, ні поросяти, ні корови, бо ті гроші, що їм на жрачку підуть, лучше на себе потрапити. Перебирали мопеди, крутили гайки, рибу ловили, гусей ламаками ганяли, собак ламаками ганяли, тебе довго нема, тебе додому ламакою женуть. Перебирають мопеди, крутять гайки, рибу ловлять, гусей ламаками ганяють, собак ламаками ганяють, довго дома не появляються, їх додому ламаками женуть. Бо що ще хлопцям в селі робить?